вирішуй сам, чи жити, чи померти. Вже бачив, що таке безвороття. Для кожного я був завжди відвертим, частинку віддавав свого життя. Чи соромно бува за дні минулі, судити вже, напевно, не мені. Не слухай ти наврочення зозулі, бо сплутає минуле вдалині. Якщо є час, хвилиночку послухай, можливо, щось важливе розкажу. І пам'ятай завжди про силу духа, навіть коли ступаєш за межу. Початок бачу, зовсім і не вразив. У відповідь почув, колись було. Повір, я відповім за кожну фразу. Роками набивав своє чоло. Батьків ціною, вони єдині в світі. Як плакав, то носили на руках. Нехай не зможуть чомусь зрозуміти, але не зрадять навіть у думках. Люби не наче так, що це востаннє. Шепочуть за спиною слабаки. Їм з небесами не дано єднання. Дешеві підкорялися стрибки. Важливо, безумовно, щоб дружити. Не підведе ніколи справжній друг. Голодний будеш, зробить тебе ситим. Пряжеться поруч і потягне плуг. Як бачиш, про життя я зовсім стисло. Єство не заганяйте у кутки. Від надлишку прагнеться коромисло. Від дурості з'являються чутки.